Вітаю, це Суспільне, мене звати Зоряна Биндас. Сьогодні нам вдалося зустрітися із режисером, воєнним журналістом, а також волонтером Михайлом Ухманом. Чому я кажу «вдалося»? Тому що Михайло останні кілька місяців перебуває на сході нашої країни, де висвітлює війну Росії проти України прямо з гарячих точок. Михайле, вітаю тебе. Вітаю, Зоряна. Отже, в тебе на сторінці в Фейсбуці лише кілька днів тому було відео з Пісків. Сьогодні ти тут. Що тебе привело в Тернопіль? Дуже гаряча фаза так в Пісках триває. Без допомоги Збройним силам України нам, ну, хлопцям буде дуже важко. Так що, скажімо, по рекомендації наших воїнів я приїхав сюди, щоб зібрати певну допомогу і знову повертаюся до них. Ти трішечки ділився враженнями від такого контрасту, того, що відбувається на Сході і того, що ти побачив тут. Чи вдається тобі отак миттєво перемикатись? Коли ти живеш війною, як це не дико звучить, тому стараєшся на такі цивільні моменти особливо уваги не звертати, тому що перш за все це допомога друзям, саме друзям. От коли ти знаєш, що там твої друзі, і ти кожного ранку пишеш як мінімум 10 чоловікам у WhatsApp чи в Telegram просто плюсик або живий, або знак запитання. Якщо в когось там до обіду немає відповіді, ти вже починаєш хвилюватися. Ти кажеш, що вже близько 7 років, так? Так чи інакше, на війні. Розкажи, будь ласка, про свій шлях. Ти потрапив туди вперше в 15-му році? В 15-му я намагався потрапити в Збройні Сили України, але мене не взяли через, скажімо, незадовільний стан здоров'я на той момент. Потім брали, але я вже не хотів. Тому поїхав туди як журналіст з бійцями добровольчого українського корпусу. І саме там, на одній з баз, я побачив, що таке війна, побачив першу загибель і зрозумів, що на той момент замість диктофону я користувався блокнотом і ручкою ще, зрозумів, що крім того, потрібно брати ще й автомат. Під час першого обстрілу я попав в ступор, але це був не переляк, просто ступор. І це мені дало можливість. Я це пережив і все. І тепер я залишився на фронті. І працював там як доброволець? Як доброволець. Скажімо, вночі, тоді на той момент, більшості вечір, близько 5-ї, як по годиннику, розпочиналися бої, це була Мар'їнка. Розпочиналися бої і завершувались десь близько 6-ї ранку. Тобто я знав, що від 6-ї, там від 7-ї можна писати, щось знімати, показувати побут і все, а вечір ми вже готувалися, бо знали, що будуть обстріли. Ти маєш з чим порівняти, наприклад, те, що ти побачив у 15-му році і те, що є зараз, що ти можеш про це сказати? По-перше, ми маємо повномасштабну війну. Ті ж Піски, так, на той момент, і це ми самі шукали їх, не дозволяли там окопуватись, самі намагались щось знайти, щоб знищити, щоб мріяли, що ось ми зайдемо за Вольво-центр, за висотки і почнемо очищати Донецьк. На даний момент так частина Пісків під російськими окупантами, як ці потвори зробили, тисячі, сотні тисяч снарядів викинули на певну ділянку дороги. Кожен метр вони прорили снарядами, мінами. Все, які були мінні загородження, все будь-що живе, і це вони просто знищили, зрівняли. І туди час від часу зайшла піхота. Розкажи, будь ласка, про свої фільми. Коли в тебе вперше з'явилась ідея зняти їх, як тривала робота і як ці фільми допомагають зараз у твоїй волонтерській роботі, яку ти не називаєш волонтерською роботою? 17-й рік, травень, ми з бійцями 80-ї бригади, які були в Донецькому аеропорту, пам'ятаю, ніч, сильний обстріл, ми в підвальному приміщенні, і один з них каже: «Журналюга, не про це ти знімаєш, не про це ти пишеш». Я кажу: «А про що?» Ми не могли вилізти, кілька годин були під обстрілами. Він розповів кілька історій про Донецький аеропорт. Саме тоді зародилася ідея. На той момент я тісно співпрацював з тернопільським стоматологом, добровольцем, зараз бійцем Збройних сил України, оператором, так, Сергієм Коновалом Нордом. І він каже: «Ну, давай». 2 роки ми їздили по всій Україні,
в тому опитували кіборгів, які там були. Ми близько 36 годин ми матеріалу маємо. Коли вже був весь матеріал зібраний, я звернувся до Руслана Горобого, є такий режисер, так, київський. І він вже зібрав цю всю інформацію, ми вже зібрали цю всю інформацію в фільм, який частка якого складають це розповіді про тернопільських кіборгів з Тернопільської області, який називається «Трохи нижче неба». Моя мрія була записати всіх живих воїнів УПА, які ще є в Україні. Волонтер Сергій Приходько, він, до речі, зараз воює, розповів мені про Анну Амбрачук. Зустрілися з цією жінкою, коли вона розповіла мені свою історію, так, коли ти бачиш її ці переламані руки, які переламали НКВД-сти, коли катували її ще малою дівчинкою в 16 років. Ну, тільки черствий може не це не реагувати. Планували коротенький документальний фільм про неї, але потім поєднали іще з тим же хлопцями 74-го розвідбатальйону, які дозволили мені знімати безпосередньо біля Волновахи бої. Ця техніка, до речі, зараз досі воює на фронті, ці бійці досі воюють на фронті. І ми поєднали сучасне, війну, сучасну і минуле. І так народився фільм «Шлях поколінь». Покази відбуваються в Лондоні, Канада і Сполучені Штати Америки. Це приватні покази благодійні. За зібрані кошти я купляю, переважно це автомобілі поки що, і відправляю на фронт безпосередньо тим, кому потрібно. Тобто, кого я бачу на фронті, хто безпосередньо знищує окупантів, зразу «Шлях поколінь» і «Трохи нижче неба» допомагає їм в цьому в рази збільшити кількість ліквідованих москалів. Ти почав роботу ще над третім фільмом, так, торік. Як, на якому зараз етапі ця робота? Довелось призупинити, я так розумію. Робота тривала над двома фільмами. Над про курсантів. Ми працювали спільно з Ахтемом Сентаблаєвим. Мав бути молодіжний пригодницький бойовик, так це роблять в Голлівуді і Європі. Тобто ми хотіли зачепити українську молодь. Половину було відзнято, але точно зараз не можемо повернутися до цього, поки йде війна повномасштабна в Україні. Тому всі сили зараз на боротьбу з московськими окупантами. Розкажи ще, будь ласка, про свою книжку. Ти згадував, що на початку ти взагалі використовував для записів блокнот і ручку, так? Як почала зароджуватись книга? Чесно, не пам'ятаю, просто назбиралось кілька десятків, більше сотні історій, мені здається. І мої друзі запропонували зібрати в одне єдине. Близько півроку роботи вибрали, що на той момент було найактуальніше. На твою думку, яку користь можуть приносити ті, хто зараз не воює, щоб наблизити перемогу? Ой, та багато. Припустимо, там радники, деякі радники державних службовців так заявляють, що у нас все красиво, що ми ось зараз підемо в наступ. А тут число 100 вбитих на день, хоча воно набагато більше. І от це такий розрив, так, є. Тобто, потрібно доносити до тих, хто не воює, доносити, що насправді не все так веселково, так, як про це говорять деякі люди. І допомагати. Не можеш воювати, помагай іншим. Ну, але це не має бути, я вірю в ЗСУ, це мало я вірю, треба допомагати ЗСУ, щоб перемогти окупантів. Ти пробував себе в різних ролях, так, і доброволець, і автор книги, і режисер, і волонтер. Де тобі найкомфортніше? Там, де є якась найбільша користь для країни. Без перебільшення, пафосно сказано, але так воно є. Коли ти привозиш машину чи коптери вартістю там мільйона гривень, так, і за тиждень ти знаєш, що знищені кілька машин російських окупантів, кілька бліндажів, кілька десятків з допомогою цього коптера, так, який є ось такий потужний, що можна побачити, як москаль плаче. Так, і кілька десятків москалів знищено за тиждень. Ну, це просто така ейфорія, ти розумієш, що це твоя робота. Це
Коли під час показу в Чикаго фільму «Шлях поколінь», на якому були присутні американці і японці, і вони читали титри, і коли вони кажуть, ми зрозуміли, що в Україні вже не 30 чимось років, а набагато більше, колись на це ніхто уваги не звертав, ось ми маємо величезну проблему. Ти думаєш, що зараз вже світ інакше сприймає Україну? Зовсім так. Нас пала пелена так, що ми якась провінція Росії. Тобто люди зараз побачили, що починають читати в інтернеті, що це за країна, так, і Опача, Київ, виявляється, це Київська Русь, це все почалося з Києва, а не з Москви. Я тісно спілкуюся зараз дуже з діаспорою, вони кажуть, повністю змінилося світогляд. Михайле, дякую тобі за розмову і усім нагадаю, що ми спілкувалися із українським режисером, з воєнним журналістом Михайлом Охманом.